Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне-1». Це програма «На часі». У студії для вас працює Наталка Гусарук. Сьогодні до нас завітав військовослужбовець 128-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, а також лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Слава Україні, товариство! Героям слава. Пане Олеже, все-таки вас більше асоціюють як політика, але тим не менш ви вже з початку повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюсь, у Збройних силах, власне, як саме потрапили до лав наших Збройних сил України? Ну, як і будь-який українець, громадянин України, після початку широкомасштабного вторгнення, звісно, що навіть не задумувався, де я повинен бути. Ми тоді в нашій політичній силі мали розуміння того, що таке широкомасштабне вторгнення розпочнеться. Ми готувалися вже попередньо. Спочатку нам потрібно було тих наших партійців, які мешкали в прикордонних областях евакуювати. Йдеться про їхні сім'ї. Ми попередньо проговорили, яким чином будемо мобілізуватися до війська, чи будемо створювати якусь єдину припартійну військову структуру, чи кожен зможе відновитися в тих військових підрозділах, яких багато свободівців служили до 2014 року. І, відповідно, ми відновили діяльність деяких наших структур, які пізніше були інтегровані в Збройні сили України, Національну гвардію і інші структури сил опору. Так, появилася 49-й окремий батальйон «Карпатська Січ», який був інтегрований в Збройні сили України під командуванням легендарного Олега Куцина, який, на превеликий жаль, загинув в боях на Харківщині. На основі Київської свободи були створені два батальйони – батальйон «Свобода» і батальйон «Сила Свобода», які були введені в структуру Національної гвардії. Рота «Січ», яка в нас ще раніше була в складі МВС на Авдіївському напрямку, в складі полку «Київ». Ну, а також інші підрозділи, які були наводнені, власне, представниками нашої політичної сили. І коли ми завершили оцей процес комплектації, зрозуміло, що і для мене постало питання, яка має бути безпосередня участь. Відверто вам скажу, що вважаю, що правильно було ухвалене рішення, щоб я не входив в ті підрозділи, які створювала партія, навіть для того, щоб не підривати всередині авторитет командирів. Ну, ви розумієте, коли партійний керівник, вчорашній партійний, тому що коли почалося оце широкомасштабне вторгнення, згідно закону про основи воєнного стану, особливості воєнного стану, ми призупинили нашу політичну діяльність, і всі фактично пішли воювати, а ті, хто не мали такої можливості в силу різних причин, вони почали займатися волонтерською діяльністю. Ну і моє перебування в якихось з тих структур, воно би просто, ну, скажімо, створювало би певний дисбаланс. Але до ще до широкомасштабного вторгнення ми контактували з представниками сил спеціальних операцій, бо тоді був ухвалений закон наприкінці 2021 року про основи національного спротиву, де якраз законодавчо було врегульовано діяльність сил територіальної оборони, ДФТГ, добровільних формувань, і сил руху спротиву. І, власне, мене тоді запросили в ті відповідні спеціальні структури, щоб допомогти організовувати, розгалужувати сітку підпільної боротьби на тимчасово окупованих територіях, а також на тих територіях, які потенційно, українських територіях, які потенційно могли бути окупованими. Саме через те, що в нас така розгалужена структура вже була, не потрібно було переконувати нікого в темах любові до України, патріотизму. І, власне, я перших півтора роки служив
саме в тих структурах, які потім перетворювалися в центри диверсійно-розвідувальної роботи і організації руху спротиву на тимчасово окупованих територіях. А рік тому назад мене було, згідно рішення головнокомандувача, переведено в 128-му окрему бригаду територіальної оборони. Це бригада, яка створювалася в Дніпрі, це бригада з Дніпра. І, власне, до цього часу я несу службу саме в цьому підрозділі. Героїчна структура. В перші місяці була перекинута практично на Донецький напрямок, хоча окремі батальйони нашої бригади і брали участь в боях за визволення Київської області, Харківської області, Луганщини. Ну, а близько 2 років і 4 місяців один з наших батальйонів тримав оборону в Угледарі, це Донецька область, а переважна більшість наших боєздатних структур була дислокована на напрямку, тепер це називається Вереміївський напрямок, Старомайорськ-Урожайне. А пізніше, це буквально кілька місяців тому, ми були передислоковані в Запорізький напрямок, на Запорізький напрямок. І саме зараз от я приїхав сюди з Запорізького напрямку, де героїчно воює наша 128-ма окрема бригада територіальної оборони сухопутних військ Збройних сил України. Так, власне, сьогодні ви на Рівненщині. Який мотив візиту? Сьогодні я приїхав у відрядження, оскільки мене запросили взяти участь у сесії Рівненської міської ради, де обговорювалося питання надання допомоги різним військовим частинам. Я привіз подяку від керівництва нашої бригади і від особового складу нашої бригади, а також подарував прапор нашої бригади. Подяка для мешканців міста Рівного, які протягом оцього останнього року нам допомагали, були виділені певні необхідні засоби для нашої боротьби. Це йдеться про 5 мавіків 3Т. Це, власне, розвідувальні дрони, які бачать вночі. Це дуже важливі апарати для нас. Ми, до речі, тоді, коли отримували ці дрони, так, можливо, напівжартома, назвали їх іменами, які були пов'язані з Рівнем. Ну, так, щоб от, це було бажання наших пілотів, які працюють на тих дронах, як казали, давайте от ми дякуємо рівненській громаді, що вони там, ви давайте той дрон назвемо там Бандера, той дрон називався, наприклад, Рівне, там наших бійців і героїв, які мешкали в Рівному і загинули в цій війні московсько-українській. І хочу вам сказати, ну, бо, на превеликий жаль, дрони, вони такі є розхідний матеріал. Їх ворог знищує, та й ми знищуємо дрони ворога. І ось дрон Рівне, він себе дуже-дуже сильно проявив. Ну, так вийшло, що той дрон, який назвали Рівне, він виявив дуже багато цілий, і завдяки цьому дрону пізніше вже наші мінометники, наша артилерія, дрони камікадзе знищили досить значну частину особового складу ворога. Був знищений один з командних пунктів ворога з особовим складом, декілька автомобілів було знищено, і одна з таких, дві навіть, дуже дороговартісні станції Муром-М. І потім ми, наша розвідка доповідала, що дуже бідкалися московити, були перехоплення їхніх перемовин. Власне, після знищення отих двох станцій, ну, завдяки дрону Рівне. І також нам Рівненська міська рада виділила субвенцію 1 мільйон гривень, за яку ми зараз закупляємо систему радіоелектронної боротьби. До речі, вже найсучасніша система, бо настільки науково-технічний прогрес є швидким зараз,
зараз, що ми не встигаємо. От ми, наприклад, закупляємо якусь техніку, а вона вже є неактуальна, її вже треба переробляти, вже треба адаптовуватися, тому що ворог також не спить, ворог також досконалюється. І те, що було півроку тому назад важливим і потрібним, сьогодні може бути вже застарілим. І тому, власне, ми якраз зараз на кінець року будемо закупляти найсучаснішу техніку, яка нам допоможе в радіоелектронній боротьбі. Це є українська розробка, вона використовувалася нашими спецслужбами і зараз вона рекомендується для Збройних сил України. І ось частинка – це є от внесок Рівного. І я приїхав сюди для того, щоб подякувати рівнянам, передати вітання від тих рівнян, які служать в нашій бригаді. У нас є трошки земляків з Рівного і з Рівненської області. І навіть коли я їхав сюди, хлопці бачили, що я там в штабі оформляв то відрядження, брав той прапор, там подяку, то казали, передавайте найщиріші вітання нашій батьківщині. Такий в нас є старший солдат Бондар Сергій, який закінчив інститут водного господарства і природокористування і працював в теплокомуненерго до війни. От він якраз так з такими найтеплішими словами просив передати найщиріші вітання і подяку для мешканців Рівного. Ми зараз маємо бути разом. Зрозумієте, ото відчуття спільності фронту і тилу, яке в нас було в 22-му році, воно останнім часом трошки десь загубилося. І військові це відчувають. Це дуже прикро є. Це помітно по настрою. По настроях, бо ви ж розумієте, військові також читають весь той бруд в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, в соціальних мережах. І є відчуття такої якоїсь навіть і образи, і відчуття того, ну а чому от останні такі новини. Наприклад, ну, хлопці задають питання, риторичне питання, чому зараз в українському суспільстві героями є не ми, як кажуть хлопці, герої, які в окопах сидять на передовій, які воюють, які стримують ворога чи йдуть вперед. А, наприклад, героями є ухилянти, яких толерує суспільство. Героями є дезертири, ну, про яких позитивно пишуть, в яких беруть інтерв'ю, як вони розповідають, які вони є хороші. Ми ж це все читаємо, розумієте? Люди це читають, і вони ну, з величезною такою якоюсь несправедливістю і образою наші військові це сприймають. А оті скандали останні, вони дуже сильно підкосили військових. Скандали з тими хмельницькими прокурорами, з МСЕКами, ну це просто жах. І мені, як людині, яка розуміє, чому ті процеси відбуваються, я розумію, що будь-який негатив в нашому суспільстві, який появляється, наприклад, в соцмережах, зразу підхоплюється московським ІПСО, і все це починає поширюватися, накручуватися, шукають якихось ображених персонажів, які про це говорять, або навпаки тих, які хочуть прославитися, отримати більшу кількість лайків в своїх соцмережах, і навіть не думаючи про які наслідки можуть бути. А ви ж маєте розуміти, що наслідки це втрата державності, втрата наших територій, це загибель наших воїнів. Воно все сумується. І тому нам дуже важливо, щоб зараз культивувався отой процес нашої єдності, спільності. Воїн має відчувати. Ну або коли ти приїжджаєш, ну, наприклад, дуже часто мені розповідали мої побратими у відпустку чи в якісь відрядження. І ти йдеш у формі. Раніше тебе по-іншому зовсім сприймали, до тебе по-іншому ставилися з подякою, пошаною. Тобто розуміли, що перед тобою є воїн, який своїм тілом, своїм життям захищає мир в нас тут. Наші території, наші землі, нашу націю від одвічного ворога. А тепер шарахаються, втікають. Якщо раніше було якесь більш толерантне ставлення там в закладах там громадського харчування, наприклад, чи там якихось в сферах побуту, там магазинах і так далі, от дуже тяжко говорити з тими, хто повертається, наприклад, з короткотермінових відпусток назад і говорять, наскільки вони відчувають ту несправедливість, яка зараз є в суспільстві. Повірте, я зараз не хочу нікого винити. Тобто я зараз не
хочу розбиратися в причинах, чому так сталося, хто в тому винен, хто до того спричинився. Я просто констатую факт. З одного боку, ми хочемо і кричимо на кожному кроці, що треба демобілізацію, треба конкретні терміни демобілізації. А з іншого боку, ті, хто про це так особливо р'яно кричить, говорить про те, що потрібно не мобілізуватися. Треба вихваляють тих, які зуміли, наприклад, прослизнути через кордон десь там і втікти за кордон. І от показувати, от якісь там блогери ведуть репортажі, як він там втік від прикордонників, ось який він є герой. Розумієте? І то і в результаті воно якийсь є повний дисонанс. І ми хочемо перемагати в тій війні, чи як? Ми якось шануємо тих людей, які нас захищають. Я ще раз кажу, я розумію купу різних причин. І політичних причин, і економічних причин, військових причин. Ну, але ми маємо все-таки в першу чергу виставляти наші пріоритети. А пріоритет сьогодні – це є перемога у цій війні. А перемога для нас – це не є просто там зупинитися на якійсь межі. Це є знищення ворога, розвал Московії. Бо інакше нас чекає війна через рік, через два, і ця війна буде набагато складніша, ніж навіть вона є тепер. Розумієте? Тому єдність тих, хто в тилу, і тих, хто на передовій, вона має бути зараз особливою, вона має бути відчутною. Відчутною для бійців, які сьогодні знаходяться на фронті. І ті люди, які тут, в тилу, вони мають це розуміти. І мають не забувати. Бо таке враження часом складається, що це десь далеко, як в серіалі якомусь. Ти дивишся, що робиться там на війні, а в тебе тут нормальне, мирне життя, все працює, все добре, ти собі влаштовуєш собі якісь особисті потреби, моменти. Все для фронту, все для перемоги. От приблизно так я би хотів сказати, що такий настрій мав би бути в суспільстві. Стосовно того, як сприймають військові, ну і ви теж, ви вже сказали, як реагують на історії з корупціонерами, теж є активні такі користувачі соцмереж, можливо, це боти, а хтось і реально, тому що теж іноді чути такі коментарі стосовно того, що хай ідуть політики воюють, хай ідуть там депутати воюють, хай депутати своїх синів відправляють, або хай депутати скинуться на донати, наприклад. Як ви реагуєте на такі коментарі? Ну, бачите, тут, як і в цілому суспільстві, не можна говорити про всіх однаково. Я можу говорити лише про себе. Ну, я зараз не є депутатом якоїсь ради, ну, але я був народним депутатом України. Так? І я знаю і можу говорити про свою політичну силу, про своїх заступників, про голів обласних організацій. Всі практично воюють. Всі практично воюють. І в тому числі і депутати. В нас в Свободі загинуло більше 300 людей вже за час широкомасштабного вторгнення. Я не рахую поранених. В нас загинуло близько 30 депутатів різних рівнів, в тому числі загинув народний депутат України Олександр Марченко, свободівець. Багато депутатів обласних рад загинуло, районних. Тобто тут вже справа совісті кожного. В мене в родині практично всі мужчини воюють. Мій рідний брат, який, до речі, також раніше був народним депутатом України, він зараз в 103-й бригаді. Вони дислокуються в Сумській області, там на півночі. Він зараз, і не те, що зараз, він протягом вже от майже, як то кажуть, 2,5 роки, вже скоро третій рік буде, як він воює. Мій зять в Збройних силах України, мій син служить в Національній гвардії, і прикро, але в травні цього року на Бахмутському сіверському напрямку він був поранений, і до цього часу він проходить лікування, на превеликий жаль. Реабілітація дуже є складна, і в нього, скажімо, є проблеми з... Він отримав поранення в результаті попадання 152-го снаряду створеної артилерії. Ну, і в нього зараз не в повній мірі працює рука. І, ну, навіть
Розумієте, і то це я, даруйте, я ж це не говорю для того, щоб якось так, просто мені здається, кожен мужчина, кожен українець, кожен громадянин України, ну, повинен розуміти, коли небезпека є над твоєю державою, коли під небезпеку попадає твоя родина, а ми всі є велика українська родина, ну, потрібно захищати, не треба шукати інших причин, щоб цього не робити. І ну, то, що ви кажете, що хтось там каже, а хай депутати, ну це, даруйте, така, скажу таким сленгом, це така собі відмазка. Або хай ті спочатку, а хай перше захищають мої права, а потім вже згадують про мій обов'язок захищати країну. Ну це навіть не смішно, це просто є або оправдання своєї якоїсь ницості і боягузтва. Хоча, даруйте, будь ласка, там ми всі боїмося. Що ви думаєте, що будь-хто з військових скаже, що він нічого не боїться? А всі бояться. Просто є так само відповідальність, і є так само певний обов'язок перед нацією, перед державою, перед своєю родиною, зрештою. Ну, я абстрагуюся від таких речей, бо там, на фронті, я бачу дуже багато таких людей, які вчора були успішними підприємцями, айтішниками, зубними техніками, слюсарями, будівельниками, вчителями. Я їх бачу, я з ними разом є. І я бачу, що ті люди також хотіли би, напевно, іншого життя. Їх також чекають сім'ї, але коли треба, вони йдуть. Звичайно, у війську є різні люди. Є і сміливці, є і ті, які пробують знайти якісь легші шляхи, але загалом Збройні Сили України, Сили оборони України, це є величезна потуга, це є щось неймовірне. Я не знаю, чи в світі є така структура, яка зуміла, не маючи необхідної кількості і якості зброї, чисельно не переважаючи оцього монстра московитів, противника, одвічного противника нашого, не те, що втримати, але й звільняти наші території і не допустити знищення України як держави і української нації, яку вони хотіли фактично вирізати і помножити на ноль, як висловлюються московити. І все це вдалося завдяки духу, українському духу, українським військовим, добровольцям, волонтерам. Я не хочу оцінювати інші народи, але мені здається, українці на весь світ показали свою міць, сміливість, мужність і здатність захистити і зберегти свою країну. Пане Олеже, назвали власне те, що не подобається військовим і те, що, напевно, понижує трохи бойовий дух, а як ті, хто в тилу, можуть підняти бойовий дух? Чи є щось таке, що варто робити більше, краще, можливо, чого не робили або роблять дуже мало, щоб бійці розуміли, що про них тут думають і навпаки хочуть допомагати? Ну, бачите, в даному випадку йдеться про певну таку загальну атмосферу, яку ми відчуваємо. Загальну атмосферу єдності, оте, про що я говорив. Ми також дуже вдячні багатьом волонтерам, які до нас приїжджають. Можливо, і не приїжджають, але вони нам передають необхідні речі. Звісно, що та всюди є якісь там непорозуміння, зловживання, часом про це пишуть, говорять, і це є дуже неприємно, але мені би дуже хотілося, і я вірю, що так може статися, і я знаю, що десь переломиться ситуація, і воно так відбудеться, щоб така була атмосфера, як от в першій декаді 22-го року, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, і коли відчувалася повна єдність українського суспільства, і військових, і невійськових, коли повністю були згладжені якісь нав'язані раніше стереотипи там заходу, сходу, півночі, півдня України. Ми були єдиним цілим. Ми і зараз є єдиним цілим. Але ви ж розумієте, ворог є непростий. Дуже багато таких речей, як ми вже з вами перед тим говорили, це є завдяки ворожій пропаганді, яка зразу підхоплює найбільшу, скажімо, таку брешну, будь-який негатив, який десь хтось почне нити, появляється в українському суспільстві, вони зразу з того роздувають.
переживають страшну проблему, бучу. Для декого вже почалася виборча кампанія, що мене взагалі просто не то, що дивує, мене це просто обурює, та люди добрі. Там в політичних колах про якісь вибори починають говорити. Які вибори? Які вибори, коли війна? Ви знаєте, коли закінчиться війна? Чи ви хочете під час війни щось таке подібне робити? Ви знаєте взагалі не то, що коли закінчиться війна, а як вона закінчиться? Ми будемо переможці, чи Україна буде капітулювати? Ми будемо на кордонах 91-го року, чи на кордонах 22-го року, чи взагалі ми втратимо якісь території? А що далі? А які розклади в світі будуть? Чому не враховується от багато таких моментів і не думається про, не аналізується от перспективи завтрашнього дня і реальної ситуації? Ну от це би хотілося, щоб згладжувалося в нас. Ну, але це загальна атмосфера, яку повинні творити ми усі. Я не кажу, що все так прекрасно і в Збройних силах України, але даруйте, будь ласка, сьогодні Збройні сили України, сьогодні сили оборони, вони мають бути базовими, основними в сприйнятті українського суспільства. В плані самовіддачі, в плані тої роботи, яку виконують наші бійці. Ну і звісно, що тил повинен допомагати не тільки матеріально, але це має бути і дуже важливо, це має бути оця моральна підтримка, яку ми повинні відчувати. Людина, яка в формі появляється, і це є справжній військовий, який появляється в суспільстві, він повинен шануватися, він повинен сприйматися як захисник, як рятівник. Тоді і енергія тих, які повертаються назад на фронт, вона буде подвоєна, потроєна. Хоча я все одно вірю і знаю, що ми переможемо і перемелемо всі ті негаразди, які виникають зараз в нашому суспільстві. Як військовослужбовець, чи можете сказати, яка ситуація на фронті зараз? І як військові сприймають, власне, ось цю Курську операцію? Ситуація на фронті є складною, але все-таки вона є контрольована практично на усіх напрямках. Звісно, що є певні стратегічні задуми військового керівництва. Зрозуміло, що багато є питань, на які, очевидно, треба давати відповіді десь зараз оперативно, а на багато питань потрібно залишити вже після війни. І очевидно, що мають бути і покарані ті, хто спричинялися до грубих помилок, які приводили до певних стратегічних поразок. Ну, але і повинні враховуватися позитивні, якби, моменти в Збройних силах, які потрібно застосовувати і використовувати далі. Ну, найтяжчі наші напрямки – це Покровський, Курський напрямок. Там воюють мужні наші українські солдати. Багатьох знаю особисто. Ситуація є непростою, але все одно тримаємося і не здаємо української землі. Звісно, що ми в великій мірі залежимо від тих подій і політичних процесів, які відбуваються і в Європі, і за океаном. Зрозуміло, що багато залежить від зовнішньої допомоги, від виконання зобов'язань наших партнерів. Ну, але також ми прекрасно розуміємо, що часом ті зобов'язання не виконуються через негативні фактори, які можуть бути в нас тут, в Україні, наприклад, питання зловживання, корупції там і таке інше. Ну, але загалом, ще раз кажу, я вірю в те, що нам вдасться вистояти. Я переконаний, що ми все-таки здобудемо перемогу. І ще раз хочу наголосити, без будь-якого пафосу, що для нас перемога – це є розвал Московії на 20-30 маленьких країн. От це має бути стратегічний напрямок нашої спільної України і наших партнерів боротьби проти того світового зла, проти Московського.
Московської імперії. Що стосується Курської операції, ну, знову ж таки, це було рішення найвищого військового керівництва нашої держави і політичного, очевидно. Одне можу сказати, що коли розпочалася Курська операція, морально-психологічний стан особового складу, ну, зокрема в нас в бригаді, досить сильно піднявся. Багато хто навіть висловлював бажання, а може ми би поїхали туди, а нам би туди хотілося, а може нас перекинуть, от були такі, одна з запорізького напрямку, може туди перекинуть. Очевидно, стратегічно це було правильне рішення, бо ми оцінку остаточно все одно будемо давати вже після завершення війни і після звільнення наших територій, наскільки ті чи інші кроки були оправдані. Ви вже трішки згадали тему мобілізації і демобілізації. Хотілося б детальніше почути вашу думку, що ви думаєте про це. І, зокрема, що ви думаєте про ідею ліквідації центрів комплектації, яку теж нещодавно почали закидати в інфопростір. Ну, добре, а хто буде займатися мобілізацією? Даруйте, будь ласка, та істерія, так, давайте так, я не хочу обговорювати, знову ж таки, якісь там проблеми, які є в кожному підрозділі, в кожній структурі, зокрема проблеми, які могли там виникати в ТЦК та СП. Але ну, хтось мусить виконувати цю роботу. Я не хочу залазити занадто далеко, але я, наприклад, знаю, що близько 30, а може й більше, бійців з нашої бригади, які були, перенесли поранення, які вже не можуть нести службу у військових підрозділах, зокрема в нашій бригаді, не можуть виконувати тих функцій, які вони виконували раніше, вони отримали поранення різного ступеня важкості, але вони далі хочуть продовжувати службу в Збройних силах. Тобто, можливо, вони би могли через різні комісії, через МСЕКи там звільнятися зі Збройних сил України, але вони, скажімо, далі готові виконувати якусь певну місію і певну роль. І ось протягом цього часу вони делегувалися нашою бригадою в якраз оці ТЦК для подальшого проходження служби. І я прекрасно розумію, що ця людина вчора служила разом зі мною, от ми разом були. Він сьогодні вже є неповносправним, так? Тому що в нього, наприклад, скажімо, там якась частина кінцівки відсутня, так? Він перейшов реабілітацію, він перейшов операцію. Він не може виконувати функції безпосередньо у нас зараз, в нашому підрозділі. І ось він направлений для роботи в ТЦК. І він виконує свою функцію, він зобов'язаний проводити процес мобілізації, а виходячи на вулицю, знову ж таки, в силу різних причин, він отримує не те, що негатив, він отримує образи, він отримує навіть фізичне протистояння, він отримує насмішки, він заходить в соціальні мережі, про те, що я говорив, і він бачить, що є там тисячі, сотні лайків тих, хто втік. І я собі уявляю, я спілкуюся з тими людьми так само, яка внутрішня несправедливість. Тобто людина віддала своє здоров'я заради України, заради того, щоб ми могли зберегти нашу територію, заради наших сімей. Він далі виконує свої функції, але піддається отакому суспільному осуду. Ну, давайте ми всіх розженемо, давайте ми... Хто буде тим займатися? Хто буде виконувати ці функції? Ви що думаєте, що тоді, коли всіх керівників ТЦК через суспільний такий, таку потребу, через суспільний такий осуд, який відчувався в нагнітанні в соціальних мережах, от їх всіх позвільняли. Так що, в нас краще цей процес пішов? Я не говорю про всіх також, бо
багато хто дійсно повинен був нести відповідальність. І ви знаєте, були відкриті кримінальні провадження і таке інше. Тільки це треба було робити, особливо в воєнний час, трошки іншими методами, а не так. Я, наприклад, вважаю, що багато речей не потрібно опублічувати. Саме заради того, щоб перемогти. Бо тут під час воєнного стану, під час війни не може першочергово грати роль от ті принципи, ну я мушу про це сказати, бо от я є людина, є моє право це сказати, не думаючи про інтерес не окремої людини, а не думаючи про інтерес цілої нації. І чим це може обернутися, оті такі бажання щось сказати і висловитися, я ж вам вже говорив, сидять цілі інститути, цілі структури і ПСО Москві, які це використовують саме проти України. І напевно, що якраз отакі речі, вони і переломили психологічну ситуацію не на нашу користь. Бо на превеликий жаль, в багатьох аспектах ми програємо інформаційну війну московитам зараз. Але всупереч всьому тому ми все одно переможемо в тій війні. Будемо боротися. Пане Олеже, знаю, що ваша бригада знаходиться нині на гарячому напрямку, ви, зокрема, і згадували, і потребує додаткової допомоги. На що саме зараз збираєте, крім того, що ви вже називали на початку ефіру? Насправді нам потрібно абсолютно все, бо це і засоби захисту радіоелектронної боротьби, це, звісно, що потрібні так само і дрони, різні бомбери, камікадзе, дрони-розвідники. Нам потрібні також роботи, бо зараз вже війна здебільшого – це війна технічна. І досить часто використовуються наземні евакуаційні, наприклад, платформи для наших медиків. Там, де ми не можемо відправити для евакуації людину, бо ця територія чи цей квадрат постійно обстрілюється, ми використовуємо, наприклад, такі евакуаційні платформи. Зокрема, ми навіть в нашому підрозділі БПЛА створили окремий підрозділ, взвод саме наземних дронів, як і гусеничних, так і колісних, які можуть доставляти БК, доставляти, наприклад, воду чи там продукти до позицій наших військових, бо це можна робити і дронами через повітря, але і так само ефективно є наземні такі роботи. А назад, завдяки, скажімо, їхнім можливостям, використовувати як евакуаційну платформу евакуації поранених різними методами, ну, до тієї точки, де вже безпечно можна буде проводити евакуацію далі. Ну і звісно, що ми просимо товариство для нашої 128-ї бригади, якщо є така можливість, допомогти нам і оферувати на закупівлі отих евакуаційних платформ. Вони показали себе досить ефективно на лінії зіткнення. Що ж, для того, щоб підтримати теж цей збір, ми розмістимо QR-код на наших телеекранах. Глядачі зможуть просканувати. Якщо ви ще цього не зробили, маєте час. Я сподіваюся, довше ми потримаємо власне цей код, щоб люди могли перейти і теж задонатити, якось підтримати цей збір. Дякую. Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Передавайте побратимам, і не тільки хай всі бійці знають, що ми підтримуємо їх, не ведемося на російське і ПСО. Пам'ятаємо, що потрібно бути медіаграмотними. Глядачам нагадаю, що у студії програми «На часі» був військовослужбовець 128-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, лідер Всеукраїнського об'єднання Олег Тягнибок. Мене звати Наталка Гусарук. Це була програма «На часі». До зустрічі на рівне 1. Обов'язково передам вітання і не тільки рівненським побратимам. Обов'язково. Москва впаде, товариство. Слава Україні. Дякую, героям Наталю. Слава.